дальніше ми зможемо з вами... 10 лютого на Чорнобильській АЕС пройшла зустріч керівництва станції з експертами бельгійської компанії NG Solutions. Метою зустрічі була презентація проєкту пілотної установки з дезактивації труб малого діаметру. Образування труб малого діаметру відбувається... Утворення труб малого діаметру відбувається в результаті демонтажу елементів і систем. Це може бути обв'язка, яка виконана з труб малого діаметру, або ж імпульсні трубки для датчиків приладів контролю і вимірювання. Назва цих труб говорить сама за себе. Коли діаметр великий, то можна дістатися внутрішніх поверхонь труб і забезпечити контакт дезактиваційних розчинів з внутрішньою поверхнею. У випадку з малим діаметром ми не можемо гарантувати, що процес відбувається рівномірно. Навіть контроль у такому випадку ускладнюється, оскільки ми могли б зняти, наприклад, характеристики по радіоактивному забрудненню внутрішніх поверхонь, а у випадку труб малого діаметру це практично неможливо. Стосовно кількості цих труб, то ми проводили аналіз і погонних метрів, і мас. Зараз ми говоримо про труби діаметром від 10 до 60 мм. Загальний об'єм складає близько 2000 тонн. Це тільки на головному корпусі усіх блоків, не рахуючи зовнішні споруди. Технологія повинна бути випробуваною експериментальним шляхом у рамках пілотної установки. Після того, як ми випробуємо, перевіримо результати, якість дезактивації, чи досягаються ті критерії, які ставляться перед дезактивацією, лише тоді ми зможемо зробити висновок, чи це та технологія, яку ми можемо використовувати. В чому суть технології, яку пропонує бельгійська сторона? Це хімічна дезактивація з використанням хімічних реагентів. Це, в принципі, не якесь ноу-хау. Це знайома нам технологія, яка залежить від процесу, хімічних реагентів, часу, концентрації і решти факторів. У чому вона незвичайна в порівнянні з тим, що ми використовували, це те, що розчин для дезактивації буде проходити як ззовні, контактуючи з зовнішніми поверхнями, так і з внутрішньої сторони труб малого діаметру. Це дозволить виконати дезактивацію забруднень з обох сторін. Коли ми говоримо про проєктування, то маємо на увазі дві його складові – розробку хімічного процесу та проєктування самої установки. Для розробки хімічного процесу ми за основу взяли технології, які ми вже використовуємо на інших наших установках і у інших проєктах. Однак все ж є деякі відмінності, оскільки тут ми застосовуємо наші технології для труб малого діаметру. Ці труби виготовлені з іншого металу та мають забруднення унікальними ізотопами, які притаманні Чорнобильській АЕС і не зустрічаються в інших проєктах. Отже, спочатку ми розробили хімічні процеси, використовуючи наявні параметри, а потім спроєктували пілотну установку, щоб зробити ці процеси максимально ефективними. Сьогодні ми презентували проєкт механічної установки, яку розміщено у 20-футовому контейнері. Установка є мобільною, тобто її можна переміщувати. Чому ми обрали варіант мобільної установки? Ми зможемо поставити її будь-де на майданчику станції. Щойно ми затвердимо наші процеси для цієї пілотної установки, ми зможемо використовувати її для навчання операторів Чорнобильської АЕС. На сьогодні у нас є певні плани, які пропонує як бельгійська сторона, так і ми. Вони дещо суперечать одне одному. Ми всі хочемо зробити усе якнайшвидше, однак певні обставини не дозволяють нам планувати так, як нам хочеться. Основні фактори у цьому випадку – це фінансування. Цей проект фінансується коштом бельгійської сторони. Ми не беремо участь у фінансуванні. Другий факт – це ковід-складова. Це те, що вже внесло дуже великі корективи, і ми практично втратили майже цілий рік. У 2022 році ми плануємо завершити розробку і утвердження цього проєкту, а також виготовити у металі саму установку. У 2023-му – проведення холодних або ж чистих випробувань, розробка процедур та технологій дезактивації, адаптація цих процедур за результатами холодних випробувань. 2024 рік – доставка установки і проведення гарячих випробувань вже тут, на майданчику. Знову ж таки повторюся, що це плани, на які може вплинути багато факторів.